Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ваш брат іде на світ? Ну, він настроєний позитивно, а вся наша родина проти була, але все одно це було його бажання, його вибір. Ми вже мусили змиритися і підтримуємо його, бажаємо йому всього самого найкращого, щоб його Господь оберігав, ангел охоронить завжди поруч з ним. І щоб все було добре. Представте, будь ласка. Алла.